Десята театралізована квест-екскурсія «Таємниці старовинного Ужгорода» стартувала заздалегідь розробленим маршрутом. Від пам'ятника Шендеру Петефі через пішохідний міст, на якому Рікон хлопчик поштар роздавав учасникам старовинні газети. Кому газети? Давай. Нам газети, звичайно. Всім газети. Ви нам їх даруєте? Так. Ні. Ні? А подаруйте, будь ласка. Перед тим, як отримати завдання квесту, учасникам розповідали цікаву історію з минулого про будівлю Ужгорода. Це театр, він зараз ляльковий, називається «Бабка». А будували в 1907 році як звичайний дорослий театр, куди ходили на вистави, на концерти. На другому поверсі зараз тут у нас, до речі, музей ляльок. Наступне завдання вас чекає в цьому приміщенні театру. Ви мусите знайти вхід до нього, сказати пароль, як називається наша квест-екскурсія. Після квесту біля лялькового театру флешмоб з метою привернення уваги до руйнування архітектурної спадщини Ужгорода – будівлі філармонії. Кінцева локація – Ужгородський замок, де на підлітків чекає театралізоване шоу за участю видатних постатей минулого. Участь у заході взяли 25 підлітків з різних куточків України. Для мене взагалі пам'ятки архітектури – це як, для мене це болюча тема, бо я вивчаю історію, мені це цікаво, і якраз це, я бачу себе в майбутньому, що я, напевно, буду в Міністерстві культури. Я знайшов однодумців, справді, я вийшов з свого звичного середовища, тут таке, воно дуже активне, треба було, справді, думати дуже багато, не тільки про себе, а про загальне благо. Це дуже цікаво і інформативно, і для нас це дуже класно. Спільного те, що і там є молодь, яка дійсно хоче змінювати країну. Із Маріуполя, з Дніпра, з Бахмута, з Харкова, з Полтави, з Вінниці. Тобто, з Західної України теж є присутні, і дуже багато із них насправді вперше в Ужгороді. Для того, щоб найкраще познайомити, щоб це не було за класичною схемою просто екскурсія з гідом, вирішили зробити для них такий квест ознайомчий, так, щоб вони краще пізнали Закарпатську землю і дізналися, що насправді за Дніпром є ще дуже багато України. Театралізовані квест-екскурсії в Ужгороді влаштовують щотижня, починаючи з травня по вересень. Реалізовує проект громадська організація «Щасливі діти» за підтримки Українського культурного фонду. Під час виконання різних завдань діти знайомляться з історією, культурою міста. І основна наша така мета наших цих театралізованих квест-екскурсій – це заохотити дітей і підлітків до вивчення власної історії, культури нашого міста, привернути увагу до важливості збереження архітектурної спадщини міста. І зрештою ми дуже хочемо, аби туризм молодшив, аби в наше місто частіше приїжджали молоді люди, цікавилися його історією, культурою. Ми намагалися зробити так, щоб діти в максимально інтерактивний спосіб вивчали місто. Волонтери, учасники театралізованої студії, гіди, екскурсоводи. Велика команда професіоналів працює над реалізацією цього проекту. Наразі вже 200 підлітків з різних куточків України взяли участь у театралізованих квест-екскурсіях Ужгородом.